На дворі зима, а в будинках відключення електрики. Китайські бізнесмени пропонують вийти із ситуації за допомогою їхніх технологій. Учитывая сегодня нашу заинтересованность в энергосбережении, внедрении новых технологий, мы с большим вниманием и интересом провели встречи с Янгом, и есть уже некоторые такие, вроде бы как, нормальне предложення для початку розмови. Щоправда, вкладати кошти на Сумщині не поспішають. Вивчають наші можливості і свої потенційні ризики. Вже з'ясували, органіки у нас багато, щороку воно відновлюється, треба тільки вміти збирати. Головна мета мого першого візиту – отримати максимум інформації. На сьогодні ми не робимо жодних конкретних пропозицій чи заяв про впровадження інвестицій в який-небудь проєкт, перш ніж ми отримуємо усю необхідну інформацію з технічного та економічного аналізу. Отримувати електрику пропонують шляхом спалювання або піролізу біомаси. За сировину можуть слугувати відходи деревообробної промисловості, солома, тваринний послід. Замість спалювання біотопливо проходить процес піролізу і розкладається на біогаз, вугілля і смоли. Газ в подальшому буде використовуватися для виробництва тепла і електроенергії. Можуть будувати під ключ великі станції на ціле місто або маленькі на окремі підприємства. Ми інвестуємо та будуємо електростанцію для вашого підприємства. Також ми забезпечуємо технічну підтримку при експлуатації і виробляємо електроенергію. Ми розраховуємо отримувати щомісячні платежі за електроенергію від вашого підприємства, нижчою за вартістю вашого національного виробника. Щоб збирати солому чи сіно, мають спеціальну сільгосптехніку, розроблену саме для таких операцій. Тепер слово за нашими фахівцями. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ.